Кримські правоохоронці порушили кримінальну справу проти російського актора Олексія Паніна. Його звинувачують у нанесенні умисних тілесних ушкоджень українцеві. А у Міністерстві іноземних справ обурені висловлюваннями російського актора щодо України і Криму. Учора, 21 серпня, в Алушті Олексій Панін потрапив у ДТП. Пізніше він похвалився, що дав у морду кримському татарину. У відповідь на образи глава Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв закликав правоохоронні органи відреагувати на образливі слова російського актора щодо кримських татар. Згодом Панін, який перебуває зараз на гастролях у Криму, зробив чергову скандальну заяву. На запитання, чи не боїться, що його визнають в Україні персоною нон-грата, росіянин заявив – ні, адже не вважає Крим частиною України. Андрію, ти знаєш, сьогодні громадські активісти закликали бойкотувати українські, російські, вибач, товари. Я би ще закликала бойкотувати російського актора Олексія Паніна. Він мені, до речі, ніколи не подобався. Був би я президентом, я б його завтра з країни виселив, скажу тобі чесно. І оголосив персоною нон-грата. Я сподіваюся, що Віктор Федорович так і зробить, якщо матиме можливість, або до нього донесуть нинішні наші слова. Точно.